Будь-які бензопили є засобом підвищеної небезпеки. Що потрібно знати новачку перед початком роботи цим серйозним інструментом? Не жалкуйте часу на те, щоб розібратися з основними принципами роботи механізмів, особливо тих, від яких залежить ваша безпека. Сегодня мы рассмотрим правила безопасной эксплуатации бензопилы на примере Штиль МС-180. Запуск двигателя производится на расстоянии не меньше 3 метров от места заправки бензопилы топливом. Перед пуском двигателя обязательно блокируйте тормоз цепи, дабы предотвратить произвольное прокручивание цепи на холостых оборотах. Бензопилу прижмите крепко левой рукой за трубчатую рукоятку к земле, правую ногу вставьте в заднюю рукоятку. Переведите рычаг в положение «закрытая заслонка». Правой рукой потяните пусковой рычаг до упора, а затем резко протяните. После первого срабатывания переведите рычаг в положение «запуск» и повторите запуск пилы. После того, как пила запустится, нажмите на рукоятку газа, пила автоматически перейдет в рабочее положение двигателя. Щоб зменшити силу можливого відскоку, переконайтеся, що великий палець вашої лівої руки розташовується під передньою рукояткою. При роботі мотопілою надіжно утримуйте її обома руками. Правая рука має знаходитися на задній рукоятці, лівая – на трубчастій рукоятці. Займіть удобне і устойчиве для вас положення. Не бійтеся пили. Якщо ви будете тримати її ближче до тіла, її вага буде відчуватися не так явно, а ви зможете краще зберігати рівновагу і контролювати пилу. Слідіть за тим, щоб во время пиления пила не соприкасалась з посторонніми предметами, такими як камні, гвозді. Во время пиления вони можуть відбрасуватися в сторону і повредити пильну цепь. А також во время пиления пила може відскочити вверх. У випадку відскоку задіюється гальмо ланцюга, що миттєво зупиняє ланцюг. Його можна активізувати вручну, якщо перемістити рукоятку вперед, по-друге, по інерції, що виникає при відскокі. Працюйте тільки правильно заточеною і натягнутою цепью. Встановлюйте надіжно зубчастий упор во избежание затягування пили. Не пиліть вершиною шиною. При роботі не наклоняйте сильно вперед. Не пиліть на висоті вище рівня плеча. Важливою складовою безпечної роботи є спецодяг. Навіть якщо ви просто розпилюєте поліна на дрова для каміну, ви маєте бути захищені індивідуальним захисним снарядженням. Куртка, штіль і брюки вальника, що забезпечують захист від порізів пилою. Також ви повинні взути захисні чоботи на товстій підошві зі сталевими пластинами на носках і захистом від порізів. І, звичайно, шолом із захисною маскою та навушниками. На руки одягніть пару міцних рукавичок. Найбільш часто виникають наступні реакції – віддача, обратний удар і затягування пили в розпил. В такому випадку необхідно незамедлительно включити тормоз цепи. Для выключения двигателя переведите рычаг в положение стоп. При транспортировке всегда включайте тормоз цепи и надевайте защитный кожух. При транспортировке на большое расстояние всегда выключайте двигатель. Бензопили Штіль оснащені спеціально розробленими компонентами безпеки, але обережний і безпечний спосіб роботи вибираєте ви. Отже, перш ніж приступати до роботи з пилою, познайомтеся з інструкцією з експлуатації.